у виборчому окрузі. Сьогодні йдемо спілкуватись з Ігорем Алєксєєвим, народним депутатом України, обраний за партійним списком від Народного фронту, закріплений за Хмельниччиною. Ігор Алєксєєв народився у Києві у 1986 році. У 2009-му з відзнакою закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавства. Працював науковим співробітником Державного науково-дослідного інституту митної справи, юристом в адвокатській компанії, помічником-консультантом народного депутата. У 2012-му балотувався до Верховної Ради від ВО «Батьківщина». У 2014-му був обраний народним депутатом по багатомандатному округу від партії «Народний фронт». На момент обрання був заступником міністра юстиції України. У Верховній Раді головою у підкомітеті з питань діяльності органів юстиції Комітету з питань правової політики та правосуддя. Є членом тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів. Радник міністра юстиції. Вітаю вас, пане Ігорю. Добрий день. Насправді, по-іншому планувала початок нашої розмови, але в Україні, ну, 10 її областях введено воєнний стан. От серед 276 голосів, які за запровадження воєнного стану, було 64 від фракції «Народний фронт». Усі ваші колеги по фракції, які були присутні на засіданні, підтримали рішення одноголосно. От жодних вагань не було? Чесно скажу, ми розуміємо, що це вперше, коли український парламент приймав це рішення. Я відверто сподіваюся, що і в останній, що ми ніколи не доведеться більше приймати рішення про запровадження воєнного стану. Зрозуміло, що це одне з найвідповідальніших рішень, які парламент ухвалював за всі роки незалежності. Тут можна порівняти з проголошенням незалежності, з голосуванням за Конституцію. Ну, це дійсно рішення, які визначають долю і напрямок розвитку країни. Але не голосувати за це рішення, не підтримувати президента було б просто злочином перед власним народом. От на Хмельниччину воєнний стан не розповсюджується, а на сусідню Вінницьку область так, тому що вона межує із невизнаним Придністров'ям. От у прийнятому законі не прописані якісь комунікаційні моменти? От на одній території, яка поруч за 100 кілометрів введено стан, можлива військова адміністрація, на іншій території звичайна адміністрація, звичайне життя, а там можливі якісь обмеження? Ви кажете про Хмельниччину, так само можна казати про Київ, Київську область, яка межує з Чернігівською, і на якій теж сама ситуація. Насправді президент чітко зазначив, що фактично механізм воєнного стану і ті кроки, які дає законодавство, він буде застосовуватись, якщо буде безпосередньо пряма агресія, якщо буде фактично перехід збройних сил через лінію кордону і лінію розмежування. Тому, чесно скажу, за ці два дні було дуже багато паніки, було дуже багато інсинуацій щодо цього рішення. Парламент в певній мірі зіграв на випередження, тобто зробив крок вперед. Важливо, щоб в цій ситуації не було істерії, нікуди не треба бігти, скуповувати речі, продукти харчування, забирати гроші з банку. Це абсолютно нормальна ситуація. Але дати можливість Збройним силам і економіці бути більш гнучкішою, бути більш пристосованою до умов воєнного стану, особливо в цих прикордонних зонах, це закон дає. Усе ж, напевно, щось має категорично змінитися у стосунках українсько-російських для того, щоб перед Новим роком не було продовження цього воєнного стану. Україна послідовно закликає весь цивілізований світ, і також, окрім голосування за указ президента, ще було звернення до міжнародних інститутів щодо підтримки, щодо реакції на цю ситуацію. Звичайно, буде реагування з боку міжнародних інституцій, я в цьому не сумніваюся. Але щодо продовження пролонгації, давайте поки що не забігати наперед. Знаєте, в тих умовах, в яких ми знаходимося, ситуація настільки може динамічно змінюватися, і якою буде картина, якою буде розклад сил через місяць. Я не експерт в військових справах і ніколи не намагався не коментувати ті речі, де я не фахово можу відповісти. Звичайно, що сидіти на дивані і розповідати
про те, як треба вести тактику, як треба проводити бойові дії, як проводити міжнародні переговори. У нас виявляється, якщо подивитися Фейсбук, тисячі людей. Коли доходить до справи, чомусь їх немає. Тому давайте залишимо справу професіоналам. Ми відволіклись на військовий стан, бо в такому наша країна ще не жила. А тепер давайте до таких речей більш звичних для нас. От маєте до 5 хвилин для того, щоб відзвітувати про свої депутатські справи, які ви вважаєте найбільш вагомими. Дякую. Дійсно, за цей рік було дуже багато зроблено справ, які стосуються не тільки Хмельниччини, а загалом цілому по Україні. І дійсно, ця робота, яка, до речі, була спільно пророблена з Міністерством юстиції, дає результати і вона зачіпає тисячі, сотні тисяч громадян. Не можу не згадати законопроект, який ми напрацьовували спільно з Міністерством юстиції щодо стягнення заборгованості по аліментам. Одна з кричущих проблем, яка є в цілому по Україні, невиплата аліментів дітям своїми батьками. І те, що закон, який ми ухвалили, дозволив з початку року стягнути більше 4 мільярдів гривень заборгованості, це в тому числі заслуга парламентарів, які зробили якісне законодавство, і воно дозволяє працювати. Важливо згадати, що незважаючи на складні економічні умови, забезпечується належне фінансування Збройних сил України. І ось важливо, що в нещодавно ухваленому бюджеті на наступний рік закладені безпрецедентні фінансування для Збройних сил України, для нашого війська, підняття в тому числі і заробітних плат, і грошового забезпечення військовослужбовців. Мінімальна заробітна плата і грошове забезпечення буде складати не менше 10 тисяч гривень. І це теж, я вважаю, велика заслуга і парламенту, і уряду, і президента, які змогли напрацювати ці ініціативи. Не можу не згадати систему децентралізації, яка також повсюдно впроваджується в країні. Хмельниччина так само не є виключенням. Хмельниччина навіть серед лідерів. Абсолютно вірно. Хмельниччина серед лідерів. І хмельницькі громади, жителі ОТГ, як ніхто, можуть пересвідчитись, що таке, коли повноваження на місцях, гроші на місцях, і місцева громада фактично може безпосередньо впливати на прийняття рішень через обрання місцевої влади, яка відповідальна, підзвітна перед своєю громадою. Ми бачимо, як розбудовуються інфраструктурні проекти, будуються дороги. В наступному році на будівництво доріг закладено більше 50 мільярдів гривень, і будівництво доріг на Хмельниччині також буде активно продовжуватись. Ми бачимо певні зрушення в цьому напрямку. Звичайно, ці процеси мають продовжуватися. Також не можу не згадати правову допомогу населенню, яка є одним із пріоритетів діяльності уряду, нами, депутатами. І те, що ми змогли розбудувати мережу центрів безкоштовної правової допомоги в цілому по Україні і, зокрема, на Хмельниччині, це є теж велике досягнення. Зараз в кожному фактичному районному центрі є точка доступу, куди може звернутися громадянин і отримати якісну фахову правову допомогу безкоштовно. За цей рік, за минулі роки, кількість звернень сягає вже десятків тисяч, і ми отримуємо слушні, схвальні відгуки про цю систему. І, звичайно, це буде ж також в наступному році ця система лише розвиватися і підтримуватися. Відповідно до декларації, у 2015-16 роках у Ігоря Алексєєва з'явились 2 земельні ділянки загальною площею 20% у Києво-Святошинському районі. Дружина і син набули право на житловий будинок площею 209 квадратних метрів. Ще 2 житлові будинки подружжя будує. У видах доходу нардеп вказує 253 тисячі заробітної плати. Дружина – зарплати і гонорари, і готівкові кошти – 12 тисяч в доларах та 200 тисяч у гривнях. Пане Ігорю, ви киянин, у столиці народились, навчались, одружились, працюєте. Там же, як видно з декларації, вся ваша нерухомість і земля. А як нардеп отримали закріплення за Хмельниччиною. От роз'ясніть, за яким принципом відбувається оце закріплення народних депутатів-списочників за областями?
Ну, це абсолютно вільне волевиявлення і це фракційні рішення, тобто тут немає ніяких там пріоритетів чи немає якихось принципів розподілу. Звичайно, мажоритарникам в даному випадку простіше. А мені з одного боку і навіть і складніше, тому що я, як працюю на Хмельниччині, так само багато часу проводжу і в інших регіонах, тобто не зосереджуюсь роботу лише на Хмельниччині. Ну і, звичайно, як киянин не можу залишати без уваги ті проблеми, ті запитання, які порушуються в Києві. А повірте, їх в Києві не менше, а інколи навіть більше, ніж в обласному центрі. Із 54 ваших запитів до різних рівнів органів влади 8 стосуються Хмельниччини. Примітно, що не всі є, а значною мірою Деражнянського району і в основному ремонту дорожнього покриття. От чому саме така увага у 16-му році була прикута до якості саме доріг і саме у тому районі? Ви правильно зазначаєте, депутат піднімає питання не лише з власної ініціативи, а й з тих звернень і тої проблематики, яку йому звертаються громадяни на прийомах, письмових зверненнях. Тобто, якщо ми беремо ті чи інші запити, тобто фактично це звернення чи територіальної громади, чи там місцевої влади з проханням про там сприяння вирішенні тієї чи іншої проблеми. Мабуть, тоді я вже не пам'ятаю, що було в 16-му році. Прочитала відповіді на ваші запити. Тоді різні відомства відповідали, що там не вистачає коштів і так далі, в плані не закладено. А от після створення Державного дорожнього фонду почали вирішуватись питання по дорогах у тому районі? Наскільки мені відомо, ситуація порівняно з 16-м роком в цілому по Україні і по Хмельниччині, звичайно, покращується. Про основні права і обов'язки депутата дивіться далі. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Мають питання до вас у Хмельницькому бюро. Антон Заболотний озвучить. Прошу. Чому законопроект номер 9055, який викладає в новій редакції закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, фактично позбавляє адвоката займатися іншою діяльністю, крім адвокатської і наукової та викладацької. Фактично прирівнює адвоката до державного службовця по здійсненню його діяльності. Професійна спільнота порушує дуже болюче питання, яке зараз на розгляді в парламенті. Президентський законопроект про адвокатуру дійсно має дуже багато запитань і застережень з боку професійного середовища. Це близько 40 тисяч адвокатів, які щодня звертаються з проблематикою і з критикою до цього закону. У мене так само багато питань до цього законопроекту. Мене, наприклад, обурює і викликає сумніви норми щодо можливості позбавлення адвокатського свідоцтва за зловживання процесуальними правами. Дуже розмита категорія, фактично будь-яка адвокатська діяльність у вигляді запитів до державних органів чи там ініціювання питань в судах може бути оцінена як зловживання процесуальними правами. Тому ми на комітеті, це наш профільний комітет правової політики і правосуддя, ще законопроект не розглядали. Ви як правник, які конкретні пропозиції внесли б? До цього законопроекту? Так, до цього законопроекту. Ну, перш за все, я не кажу, що законопроект поганий. Є правильні речі щодо додаткових гарантій адвокатської діяльності, додаткових прав. Це правильно. Я би посилив гарантія клієнтів адвокатів. Ну і, звичайно, питання адвокатського самоврядування, яке кардинально змінюється в цьому законопроекті, як на мене, воно є трохи передчасним.
І точно таким, яке потребує більш фахового обговорення з адвокатською середовищем. Тому ми не повинні приймати якихось огульних рішень, яке поламає систему, не створить нової, і просто внесе хаос і розбрат в адвокатську спільноту. У мене, згідно закону, є на оздоровлення 48 стаття, три мінімальні зарплати. Понімаєте? Ось мінімальна зараз скільки? 3700 чи має 400? Умножайте, я должен в рік цю отримати. Я отримую 75 гривень, як третя категорія до сих пор. Тобто постанова. Тобто, виходить, що закон і Конституція нафіг, а є ПЕТО. Так вони оцим законом узаконили, що Кабінет міністрів має регулювати. От вони кожен рік мені не доплачують стільки грошей. Так от питання, не лікування нема, не оздоров'я немає, розумієте? А вони собі зарплати піднімали. Якщо не помиляюсь, суб'єкт, хто відповідальний за ці виплати, це спущено на місцевий рівень. Тут проста відповідь. Відповідальність такої місцевої громади, керівників, яку потрібно, щоб жителі могли коригувати. Будь ласка, вибори. Дивіться уважно, кого ви обираєте, за кого плануєте проголосувати. Чи не буде така ситуація, що на наступних виборах, перш за все місцевих, ви оберете чиновників, які будуть безвідповідально ставитись до своїх обов'язків. І ще маємо одне запитання від жительки Хмельницького. Хіба правильно людина, яка просиділа на лавочці все життя, має таку саму пенсію, різниця в 300 гривень пенсія? Ви можете посприяти, щоб краще жилось на Україні людям, які пенсіонери, які малу пенсію мають, а багато років пропрацювали, по 42 роки стажу? Я вам точно скажу, що за останні роки, і в минулому році було проведено перший крок щодо осучаснення пенсії урядом. Звичайно, питання щодо пенсійного забезпечення, воно гостре, воно болюче, але воно таке, що не може не бути вирішено. Проблема, звичайно, є, тому що рівень пенсійного забезпечення невисокий, будемо відвертим. Люди спекулюють, політики, і лише просто людей зганяють в невіру. Але я в парламенті кожен день працюю для того, щоб і напрацьовую закони, які поліпшують якість життя і громадян. В тому числі, і ми багато вносили пропозицій по пенсійному забезпеченню. А в наступному році, в ухваленому бюджеті, на наступний рік, 2019, звичайно, буде також підвищення пенсійних виплат, незважаючи на ті складні умови, які є в країні. За даними письмової реєстрації, Ігор Алексєєв був присутній на 96% пленарних засідань Верховної Ради. Комітет правової політики та правосуддя, підкомітет, в якому очолює Ігор Алексєєв, у цьому році засідав 8 разів. Найрідше за 4 роки і найменше серед усіх комітетів Верховної Ради. Торік ви зареєстрували 13 законопроєктів, 7 з них набули чинності. А цього року ви зареєстрували 11 і лише один став чинним. Чому так? Ну, будемо відвертими, ефективність парламентської діяльності і КПД парламенту з наближенням виборів, звичайно, він з року в рік, з місяць до місяця, звичайно, зменшується. Стає багато популізму, звичайно, стає багато спекуляцій на різних законопроєктах. Знаєте, я ініціюю законопроєкти, які важливі. Я не там, хтось намагається підписати законопроєкт, який має певне там політичне забарвлення і 100% буде прийнято напередодні там голосування. А ми, я акцентую увагу саме на правових фахових питаннях, які, можливо, дуже часто і не мають такого політичного акценту, немає політичної уваги. Звичайно, такі законопроекти набагато складніше проводити, але нічого, ще є час парламенту працювати майже рік, тому всі законопроекти, які ми ініціюємо, ми ставимо за кінцеву мету їх голосування, а не просто реєстрація для статистики.
Опора проаналізувала, кому належить авторство законів, прийнятих парламентом протягом цього скликання. Народний фронт серед лідерів. От відчуваєте відповідальність за поточну політику? Можливо, саме за ті законопроекти, які подавали ви і стали чинними? Знаєте, кожна ініціатива, фактично кожне голосування, яке здійснюється в парламенті, ти несеш за це відповідальність, в першу чергу політичну. Дякую колегам з фахового середовища, які правильно оцінили і фактично дали оцінку діяльності фракції «Народний фронт». Фактично всі ключові реформи, які відбуваються в країні, це безпосередньо з прямої подачі і з нашої ініціативи. З ініціативи депутатів, міністрів від «Народного фронту». Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Днями уряд підтримав пропозиції Мін'юсту, які ліквідують частину рейдерських схем до моменту прийняття закону. У вересні ви брали участь у засіданні антирейдерського штабу при Хмельницькій обласній державній адміністрації. Чи відстежуєте ви потім результати у таких засідань? І чи вирішуються проблеми тих людей, які звертаються до штабу? Слава Богу, що на Хмельниччині такі питання не мають масового характеру. Ті, що були, вони в певній мірі навіть не стосуються там законодавчих прогалин, а це фактично там певні зловживання однієї сторони по відношенню до іншої. І ми розуміємо, що для чого були створені антирейдерські штаби, щоб оперативно реагувати на ті чи інші події. В цих штабах вже працюють не тільки органи юстиції, там є входять правоохоронні органи. І я знаю достеменно, що по багатьом випадкам відкриті кримінальні провадження і справи, фактично спроби рейдерського захоплення землі, вони заблоковані. Ось я пам'ятаю, такий був яскравий приклад, спроба захоплення близько 2000 гектарів землі на Кам'янеччині. І завдяки оперативній злагодженій роботі реакції рейдерського, антирейдерського штабу, ця спроба були заблоковані. Звичайно, земля ще не повернута, але те, що вона заблокована, спроба, це є. Тому діяльність юстиції в цьому напрямку, вона правильна. Ті законопроекти, які були внесені, вони дають результати. Я знаю, що є на опрацюванні парламенту ще декілька ініціатив. Я сподіваюся, що найближчим часом парламент їх зможе ухвалити. Пане Ігорю, ви входите до тимчасової слідчої комісії у справи Катерини Гандзюк. Як оцінюєте шанси все ж таки виявити замовників? Дійсно, складне питання, яке стоїть перед тимчасовою слідчою комісією. З одного боку, ми розуміємо, що функціонал і повноваження слідчої комісії сильно обмежені законодавством. З іншого боку, велика запит суспільства по цьому питанню. Як на мене, я все ж таки сподіваюся, що крапку в цьому питанні повинні поставити саме правоохоронні органи. Вони повинні знайти, вони повинні провести розслідування і дати суспільству відповіді на всі питання. Бо, чесно скажу, якщо слідча комісія якимось чином перша дійде до фахових висновків правильних, ніж правоохоронні органи, то це, певно, буде негативна оцінка правоохоронним органам, які мають повноваження, функціонал, ресурси, ніж депутатська комісія. Як на мене, я бачу завдання слідчої комісії все ж таки
дати оцінку діяльності правоохоронним органам, чи були зроблені всі слідчі дії, чи були проведені всі необхідні розслідування. Бо, наприклад, по діяльності Національної поліції, я можу сказати, що була проведена титанічна робота по встановленню безпосередньо виконавців, організаторів. Там було проведено більше 100 слідчих дій, опитано 300 осіб, і фактично всі ці особи зараз затримано, по ним обрано запобіжний захід, вони знаходяться в слідчому ізоляторі, а зараз Служба безпеки якраз проводить розслідування по встановленню замовників. Я сподіваюся, що ми все ж таки зможемо дати відповіді на ці питання. І саме для цього ось на найближчому тижні ми всією комісією виїжджаємо безпосередньо в Херсон, щоб поспілкуватися на місці і з активістами, і з місцевою владою, і з місцевими правоохоронними органами, щоб фактично відтворити кожну хвилину до і після цих подій. Дякую вам, пане Ігорю, за участь у нашому проєкті. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Сьогодні у виборчому окрузі ми спілкувалися із народним депутатом Ігорем Алексєєвим. А висновки робити вам.